Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбчини, тлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і Животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Ось свідчення Йоанна, коли юдеї з Єрусалиму були до нього послали священників і левітів спитати його, хто ти? І він признався, не заперечив, признався, я не Христос. Вони спитали його, що ж, Ілля ти? Ні, промовив він, пророк ти? Ні, відповів він. Тоді вони сказали йому, хто отже ти, щоб відповісти тим, які нас вислали, що про себе скажеш? Він промовив, я є голос вопіющого в пустині, вирівняйте путь Господню, як сказав пророк Ісая. Були ж посланці з фарисеїв, спитали його, кажучи до нього, чого ж ти хрестиш, коли ти ні Христос, ні Ілля, ні пророк? Йоанн відповів їм, я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте. Він той, що йде після мене і був передо мною, і я негідний розв'язати йому ремінь взуття його. Сталося те у Витанії, по той бік Йордану, де Йоанн хрестив. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо продовження вчорашньої Євангелії, цього прологу, в якому євангелист Йоанн розповідає про слово, яке оселилося між нами. Або як в цей час будемо чути також у воскресних Євангеліях, Христос, який стоїть знову посеред своїх учнів, для того, щоб їх провадити. В сьогоднішній Євангелії ми чуємо розповідь про ще одного свідка, того, хто очікував, проповідував, а також готував дорогу для Христа, Йоанна Хрестителя. Ми чуємо в цих запитаннях, хто ти є, неначе запитання до його покликання, прохання розповісти про себе, тому що Месія мав би бути такий містерійний чоловік, якого ніхто не міг би зрозуміти, не міг би збагнути, звідки приходить, якою владою чинить. Вчора ми чули також в пролозі, що не всі, хто бачив Ісуса, не всі його прийняли. Але тим, хто його прийняли, це прийняття дало нову силу, нове світло і нову надію. І Йоанн Хреститель показує в своєму покликанні і в своєму житті знову на того, кому він готує дорогу. А цим самим показує, що і ми, які очікуємо на пришестя Христа у славі, також є тими, хто готуємо дорогу для Господа. Господи Ісусе, будь для нас світлом і навчи нас правильно очікувати на Тебе. Допоможи нам розпізнавати Тебе і Твою присутність в нашому щоденному житті та бути вдячним, що Ти приходиш до нас у Твоєму Слові і в Євхаристії. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.